Аналізували ми з розрізу їх повноважень, тобто це національна безпека і оборона, це основне повноваження президента і зовнішня політика. Але ми знаємо, що президент має право законодавчої ініціативи, тому ми також взяли 22 інших параметри, які напряму не корелюються з повноваженнями президента, але, в принципі, президент може подати такий законопроект, який врегулює ту чи іншу сферу. Як ми брали цих 22 сфери? Це, знову ж таки, опитування, що найбільше турбує українців. То вони називали топ-3, і з цих топ-3 ми сформували якраз 22 пункти.